Цієї години зі мною у студії політичний аналітик Олексій Калініченко та політтехнолог Олег Пастернак. Вітаємо, найближчим часом говоримо про таке. Земля, уряд та звіт правоохоронців. Парламентські плани на тиждень. Жодних заяв не писав. Гончарук у відставку не збирається. Зима без зими. Українські діти без санчат. Німці без вина. Земля, уряд та звіт правоохоронців. Такі питання порядку денного Верховної Ради на найближчий тиждень. Про це заявив спікер парламенту Дмитро Разумков. Цей тиждень буде насичений подіями. Ми вже їх бачимо. Я розумію, що з одного боку ми будемо знаходитись в розгляді питання законопроекту 2178-10, так звана земельна реформа. І паралельно з цим я хотів би ще раз зазначити, що на середу, на 4 березня, президент держави звернувся з проханням до Верховної Ради України скликати позачергове засідання Верховної Ради України. У середу, 4 березня, окрім питання проведення багатонаціональних військових навчань на території України, парламент має розглянути питання про Кабінет міністрів та діяльність МВС, СБУ, ДБР, НАБУ і Офісу Генпрокурора у сфері подолання корупції. Але головною причиною позапланових зборів під куполом можуть стати кадрові ротації в уряді. За інформацією ЗМІ, відправити відставку можуть 4 міністрів. Мова йде про очільників Міністерства зовнішніх справ, Міністерства охорони здоров'я, Мінсоцполітики та віце-прем'єра з питань промисловості. Серйозну розмову під час позачергового засідання парламенту з керівництвом НАБУ, Офісу Генпрокурора, МВС та САП анонсував заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Він також заявив про накопичені претензії до Кабінету міністрів. Як так сталося, що курс, який обрала 73% населення, і потім підтвердило дуже великою підтримкою на парламентських виборах, це правильний курс. І довіра до президента зберігається, і довіра до цього курсу зберігається. Але по факту в кишенях люди не відчувають це, в платіжках люди не відчувають це, в системних реформах люди не відчувають це. З огляду тим більше на ту ситуацію безпекову, яка зараз в світі насувається з коронавірусом, із можливою фінансовою кризою, нам точно треба переглядати системно, інституційно, що має робити уряд. Він має перетворитися на такий штаб своєрідний по усуненню цих загроз. Чутки про відставку прем'єр-міністра прокоментував сьогодні сам Олексій Гончарук. Я жодних заяв станом на цю хвилину не писав, також багато знаю, чув. Очевидно, у нас будуть з цього приводу консультації і з президентом, і з парламентом. Станом на сьогодні я більше нічого коментувати не хочу. Нагадую нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, починаємо обговорення. Пане Олексію, два запитання до першого. Порядку обговорення. Ми прекрасно знаємо, що фактично всі фігури можуть поміняти. Це так, як на шаховій дошці. Єдине, чомусь там немає у списку претендентів на виліт пана Авакова. Арсен Борисович, так виходить, що він дійсно в поліцейській державі сама вагома фігура. Можемо, ймовірно, навіть вагоміше за прем'єр-міністра? Ну, ісходя з того, що по мановению палочки волшебной, которая имеется у Арсена Борисовича, то, в принципе, у нас могут произойти различные события. Как с участием одних представителей одних политических сил, так и представителей, допустим, правоохранительных органов. Это мы уже неоднократно наблюдали, такие коллизии. Вот. А с другой стороны, ну что тут? Если, допустим, Аваков пробыл министром в предыдущем правительстве, в правительстве Гройсмана, потом он был до этого у Арсения Яценюка, то в данном случае он оказался еще и в новом правительстве, по правительству Гончарука. Это говорит о том, что это, в принципе, в какой-то степени фигура неприкасаемая, может быть даже так. Поэтому ну, я не исключаю, что действительно у него очень большое, широкие полномочия ему даны. И вряд ли кто-то будет трогать в ближайшее время. Но, с другой стороны, если Арсена Борисовича уберут, то в данном случае я готов
говорить о том, что у нас пошли какие-то очень серьезные изменения в стране, а может быть даже и в системе власти. Дякую, у нас и телефонный дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Віктор Дніпро. Я не думаю, що треба правительство в відставку, вот так, як ви говорите, виборочна. Чи там виборочна. Так всіх. За такі зарплати 200-300 тисяч. За які заслуги получають? За які заслуги такі бабки вони зашибають? Пусть йдуть в Нікаряни за 6 тисяч бачать, як моя жена, сімейний брат, Малинка Мечникова 6 тысяч получает. Пусть идут работают. Калецкая пусть поработает за 6 тысяч. Дякую, шановному дозвончу з Дніпра, але мусимо зауважити, що на дуже дорого обходиться державі дешевий чиновник. Я не кажу, це оці 200-300 тисяч зарплати, це є вершина цинізму, але мені здається, що якраз коли в парламентсько-президентській поки що де-юре, парламентсько-президентській республіці, коли, як ви кажете, всіх звільняти, весь кабінет міністрів, це тоді, я боюсь, що такого перезавантаження радикального не витримає, не витримають навіть самі виборці. Отже, пане Олеже, знову, бо ми всі прекрасно орієнтуємося стосовно, там, які кандидатури на місце Гончарука, це якби люди, ми це все обговорювали. Але, знову ж таки, питання, давайте попробуємо. Якщо, скажімо, в нас поліцейська держава, ну, ми знаємо кількість поліцейських і працівників Національної гвардії на душу населення, тобто, за всіма ознаками, ми найбільш поліцейська держава в Європі. Але, якщо, як ваш опонент, ваш візаві сказав, що звільнення Авакова, заміна Авакова на когось іншого, це якраз і є сигнал для того, що, напевно, почалися реформи. Звідки ця, на вашу думку, непотопляємость цього чиновника? Ну, тут два аргументи. У Авакова, як сильної фігури в Україні, на українській шахматній партії, є, во-первых, силовий ресурс, який можна направити, причому як... Я бачу, силовий ресурс. Ви себе, як українець, як громадянин, безпечно почуваєте ввечері? Ви мене не зрозуміли. Силовий ресурс, який може Аваков мобілізувати в тих чи інших політичних інтересах. Ага, як ймовірний переворот, так? Так, ну, переворот. Аваков слишком кишка тонка, щоб почати переворот. Слишком не ті умови. Это раз. Во-вторых, не парамилитарный ресурс у него тоже имеется. Он может красиво разыгрывать партии с национальными дружинами и другими радикалами. И пугать, не пугать, заставлять действовать так или иначе ту или иную власть он может. И третье, у него есть, не забывайте, какая-то определенная часть депутатов внутри Рады, доходящая примерно до 20 человек. Как в составе «Слуги народа», так и в составе группы депутатской «За будущее». И четвертое. Аваков имеет влияние на часть губернаторов, которые, собственно, с его руки и назначены были. Поэтому все эти четыре аргумента исключают факт ротации министра внутренних дел в 4 числа после 16:00, когда мы будем наблюдать это великолепное шоу под названием «Перезагрузка власти». Я, наоборот, прогнозирую усиление его позиции, потому что, в принципе, коннотация будет следующая. Аваков там совершил определенные действия в направлении расследования резонансных дел. Как-никак, это никто разбираться с его поглощаться не будет. Есть там дело Шеремета, да, вот какие-то подвижки есть? Ну, браво, Аве Цезарь. Можно лавровый венок одеть и оставить его на следующий полгода испытательный срок. Может быть, кого-то еще увидим, узнаем, какие-то еще завтра дела раскроют. Завтра, какая-то подробность по делу Шеремета всплывет. И не только по Шеремету, наконец-то доведем до конца. То есть, опять же, покажет. Я вам хочу сказать, что Арсений Борисович, на самом деле, очень эффективный менеджер. При всем при том, таких, как он, мало в правительстве. Мы не оцениваем его там личностные качества или как качество соизмеримо на должность премьера, а то уже поговаривает в тусовке и по поводу президентской должности. Да. А не будь Арсений Борисович Арсеном Борисовичем, если он не думал бы о президентской должности. Потому что, по сути, он уже был визави президента Порошенко, бытность его... Я думаю, что ему дискомфорт, когда он находится поряд с Гончаруком, знаючи минуле Гончарука, что я працював еще до недавно на масовках на ТВ-шоу. Я думаю, ему просто это для него внутрішня образа, что он может действительно себя реализовать как менеджер. Але, знову ж таки, повертаючись до пана Авакова, чому в наш час... Виявляється, посада так багато значить.
посада міністра. Я, ну, а якщо працювати по закону? А это издержки той системы, которая на сегодняшний день показала свою абсолютную неэффективность. А издержки, вернее, а система у нас, к сожалению, еще является как бы рудиментом постсоветской эпохи. Как бы там ни было. Пусть даже мы стали независимыми, пусть мы объявили себя не республикой советской украинской, а независимой Украиной. Пусть мы стали на капиталистические рельсы и сошли с социалистического пути. Но тем не менее, сама модель формирования власти у нас осталась та, которая была еще 30 лет назад. И вот это все... Как раз оно дает ответ на ваш вопрос. Почему должность сильнее, чем человек? Если мы обратимся... Злочинность не подолана, поліцейська реформа провалена. Ну, одним словом, одні мінуси. А при тому цьому Аваков виходить, як ти кажеш, в шоколад, ну, в шоколад не треба асоціювати. Тут дело тут не в шоколаді, там, или в тому, що він там ефективен, або він неефективен. Він просто-напросто вписується в ту систему, яка поки ще у нас діє. Якщо ми змінюємо систему влади в країні, подходы вообще к формированию власти, то в данном случае Аваков не задерживается. Ваш визави щойно сказав, что підсилюється не тільки Аваков, підсилюється група Коломойського, потому что в него есть там 20, а то еще и больше. Я еще раз говорю. Я вибачаюсь, у нас есть телефонный звонок. В данном случае мы говорим о должностях. А если мы говорим о людях конкретно, то, то люди в новой системе, допустим, бы не удержались. Если бы Аваков оказался, допустим, во Франции там, или в Германии... Не, ну, зрозуміло. Его бы там не было. Дякую. У нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера, в прямом эфире. Пожалуйста, говорить. Не молчить. Добрый день. Добрый день. Я хотела вам сказать, ну как вот, я инвалид первой группы, как я могу жить на 1600 гривен, а? Люди добрые, а? Бачите, ваші слова тебе до нашої міністрихи, до міністерки, здається, з освіти чи... Соціальної політики. Так, що вона сказала, що вона бідно дітей боїться родити, що вони тільки 34 чи 36 тисяч. А вас аж 1600. Нет, это черный гумор, это не до жарта. Потому, нет, я позволю отреагировать на реплику, потому что женщина, ну, таких, как она, очень много в Украине. Смотрите, 2009... Я вибачаюсь, зараз я, потому что еще один телефон сделаю, а потом говорю. Доброго вечера, в прямом эфире. Будь ласка, не мовчить. Здравствуйте. Добрый вечер. Я из Луганской области. Я хочу задать, вот сколько вашу я передачу смотрю, людей много у вас, толковых как будто. Как там допускают вот таких людей в власти, как Аваковы там, Рабиновичи, как Януковичи всякие. Несет ли ответственность киевский народ? Ну, дехто каже навіть, що в таких випадках несе невідповідальність виборець, який їх обирає. Гаразд, продовжіть, будь ласка. В контексті якраз того, що люди... Я на перший вопрос хочу, на вопрос жінки по поводу інваліда першої групи і так далі. Все рішалось просто в 2019 році. Кого ви вибираєте? І яке концептуальне направлення країни ви вибираєте? Тому що, в принципі, практично не один... несколько кандидатов в президенты составляли реальную программу социального развития страны, да, где конкретно делали упор на социальные вещи. За счет чего можно поднять сейчас выплаты инвалидские, пенсионный фонд, дыры те залатать, за счет стипендий, посокращали же стипендии студентам практически, получает только избранная часть. То есть придумали постановление Минфина, хитро выдуманное распоряжение и так далее, пустили, по сути, под откос. Нужно развивать отечественное производство. Вот, да, смотрите, как оригинально может получиться. Вот взять ту же аграрную сферу, раз земельная реформа будет популярна на завтрашнем пленарном заседании и так далее. Вот, условно говоря, те же крупные компании аграрного типа, они же платят, даже получая дотацию, они же платят в бюджет при этом колоссальное количество налогов, потом в казне распределяются средства и, соответственно, идут на пенсионное обеспечение и на закрытие социальных дыр, в том числе на выплату всем социальным обеспеченным. К примеру, взять там, я не знаю,
что в голову придет. Мироновский хлебопродукт. Он получил 2,5 миллиарда дотаций от государства на развитие. При этом заплатил в бюджет 12 миллиардов гривен. По сути, это те же средства, которые государство может развивать, инвестировать. То есть в данном случае государство может эффективно быть распорядителем. Но необходимо просто грамотных менеджеров в руля страны. Дякую. Ми повертаємось до наших баранів, тобто про менеджерів грамотних, як сказали. Обичайно, у нас є телефонний дзвінок, потім продовжимо. Доброго вечора, я в ефірі. Скажу, да. Будь ласка, не мовчіть. Будь ласка, добрий вечір, ви в прямому ефірі. Алло. Так, ми вас чуємо, будь ласка, запитання ваше. Хочу задати вам запитання по поводу вирізки лісів. Будь ласка, задавайте. От, ну йде, от всі розказують, що там та ну чи та хуже, ну йде уніштеження нашої країни. От дуже вирізаються ліси, і ніхто нічого нічому не препятствує. От при Порошенкові починалася вирізка. Ну от я село Катунівка, вирізали приблизно десь 80 кубів у день. Зараз почали вирізати ще більше. От і опять мовчать. І от я сам за Зеленського голосував, всіх агітував, і тепер мені больно дивитися, що відбувається з моєю батьківщиною. Дякую. Дякую. Ну я можу. Спробувати почати я відповідати, бо тому що я закінчував колись Львівський технічний інститут, там закінчував аспірантуру. І мушу вам сказати, що вирубка лісів – це є завжди стиглі ліси, є пристигаючі. Зараз таких вже категорій лісів майже не залишилося. І ви праві в тому плані, що, на жаль, зараз, по суті, на догоду Міжнародному валютному фонду дозволили якраз оцей ганьбу таку, як вивіз лісу кругляка. Тобто в нас таким чином лісообробна галузь вся повністю вбивається на корню, меблева промисловість вбивається на корню. І так, як ви дійсно зауважили, екологічний чинник, бо все ж таки ліси, як би це банально звучало, це легені планети. Зараз ще і один... в цьому приймають участь всі. От простого гражданина до самого високого чиновника. І навіть лісники. К сожалению. Ні, ну так цепочка ж та є. У нас є ще висить дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання ваше. Павлоград, Дніпропетровщина. Я хотів би сказати, ви знаєте, зло берешу, чую, що це Авакову нема заміни. Прям світ кліном сошовся на Аваками. Та хай Зеленський поставив того хлопця, що кричав, Бандери мордой землю, і голову ніхто не, із них не підніме на Україні. Понімаєте, є заміна. Дякую. Дякую. Ну, є такий за законом Мерфі, що незамінних людей немає. Я вам то просто нагадаю глядачам, що кричав, що Бандери мордочку донизу, це коли дали команду, чітку команду і поліції, і поліція положила всю групу С-14, яка тут поряд на Подолі нападала на подільський райвідділ поліції, положила мордочками донизу, так ножки разом, ручки разом, всі в кайданках, і тобто можуть. В даній ситуації не тільки до Авакова. От ви подивіться, який негатив до людей, але при тому всьому... По лісу мали ж набрати негатив, аж потім зливати. Так само по землі він мав, ну, Верховна Рада мала прийняти, і відповідно Кабінет міністрів негатив по тому, що проголосували на вимогу, на догоду цим міжнародним валютним аферистам ще закон про землю, і аж тоді зливати. І зараз так виходить, що, напевно, вони просто показали свою навіть неспроможність навіть при цій монобільшості. І тому їх так завчасно зливають, коли ще вони, по суті, не набрали багато негатив на себе. Ну, маю на увазі теперішній Кабінет міністрів. Ну, по поводу Кабінету міністра, це таке діло, в принципі, коли їх набирали, коли ми обсуждали кандидатури, вже було зрозуміло, що, в принципі, це не те, що временне, це дуже супервременні люди, тому що абсолютно ніхто із них не способен був на якісь дійсні, серйозні шаги, і не говоря вже о якихось управлінських качествах, наличі управлінських качеств. То есть никто из них толком не имел опыта работы ни в производстве, ни в хозяйственной сфере. То есть это перекладывание бумажек, это банковские какие-то служащие. Но, кажется, плюс Сорос там, своих не кидает. Ну, так, во-первых, Сорос знает, что он делает. Эти, возможно, не знают. Либо, если и знают, то тогда их преступление, либо провинность перед страной еще более возрастает. Потому что я считаю, что люди, которые используются...
сознательно, причем они дали сам добро на это сами. Я имею в виду этих вот граждан, которые и в кабинете министров сейчас заседают и во многих фракциях, и в ведомствах заправляют. Это люди, по сути, коллаборационисты. То есть они работают на интересы кого-то другого, но не на интересы страны, не на интересы народа этой страны. А еще раз повторяю, такие люди называются коллаборанты. Ну, у вас такая риторика, что так дойдемо до пятой колонны. Гаразд. Значит, телефон... подождите, пятая колонна Госдепа у нас есть. Телефонный звоночек. Пятая колонна Сороса есть. Ну... Доброго вечера, в прямом эфире. Будь ласка, не мовчить. Доброго вечера. Да-да-да, добрый вечер. Питание ваше. Скажите, пожалуйста, меня зовут Николай, Киев. Каждый год индексировались пенсии для неработающих пенсионеров в марте месяце. А при этом правительстве сейчас отменена в марте индексация. С чем связано? Ну, прошлый президент, кстати, господин Порошенко вышел недавно в эфир, целое Facebook-видео записал, что благодаря его усилиям и усилиям, безусловно, его министров, с 1 марта будет введена ежегодная индексация пенсий. Ну, я, конечно же, не министр социальной политики, слава тебе, Господи, не могу вам, хотя я, наверное, тоже не смогут вам ответить на это. Повторюсь опять. Социальная политика курса Зеленского можно сразу хоронить. Ее нет. То есть, допустим, даже еще Андрей Рева, да, когда был министром социальной политики, с него все немного забавлялись. Ничего себе, он нагло сказал, что треба меньше жрать. При всем при том, он еще как-то хоть чем-то когда-то был связан с этой сферой. То есть он примерно понимал эти потоки и эти дыры, которые нужно как-то восполнять. То нынешнее... Он представление имел, да? Да, представление хотя бы он имел. Я не буду там оценивать, что он говорил, потому что это на его совести и на его моральных принципах. Но мы говорим о том, что сейчас, вот в среду, будет смена курса по социальной политике, да, нового министра. Не секрет, что туда готовят госпожу Галину Третьякову, да, главу комитета. Ну, как глава комитета, по сути, она себя еще не проявила. Возможно, там какие-то элементарные штрихи, законопроекты, инициативы, они даже хвастаться на этом не смогут. Но реально мы будем слушать отчет. Мы будем слушать, кстати, это вопрос. Мы будем слушать отчет нынешнего министра социальной политики. Очень навряд ли. Если завтра побачимо. Даже если мы его услышим, будет как с Калядой. Да, вышла, сказала, что в строительной сфере мафия, кругом одна порука круговая. Что я могу сделать? До свидания, извините. То же самое мы услышим по социальной политике. Они уже подолали, которая в верхних эшелонах власти. Дякуємо. Идемо далі. Завтра Конституційний суд продовжить розгляд скарги на закон про очищення влади. Якщо люстрацію буде визнано неконституційною, то рішення відкриє шлях до влади чиновникам часів президента Віктора Януковича, зокрема для віце-прем'єра в уряді Миколи Азарова, бізнесмена Сергія Тігіпка. Саме його кандидатуру називали як найбільш вірогідну заміну Олексію Гончаруку на посаді прем'єр-міністра. От... Хоч не хоч, ми знову повертаємося до того питання, що людина буцімто не набрала на себе негатив, і зараз вона піде, а вернеться чи кращий. Я розумію, ділові якості Тігіпка, вони там на порядок вищі, ділові Гончарука, але ж людина, ну, проігноровано буде закон про люстрацію, заради чого, як люблять казати ура-патріоти, загинула Небесна Сотня. Тут насчет ура патриотов ничего не скажу, но я просто добавлю еще к тому, о чем мы говорили до этого. И к тем возгласам, тем крикам души, которые ваши зрители, да, пытаются донести через эти звонки. Дело в том, что, опять же, у нас старая система власти, еще советская, постсоветского формата. И заложено было при СССР еще в сознание людей то, что государство за тебя думает, государство о тебе беспокоится. И люди до сих пор этим живут и на это надеются. У нас, к сожалению, до сих пор так и не реализованы принципы народовластия. Это банальный референдум, у нас закона этого нету. Плюс самоуправление, это тоже даже не зачаточных каких-то там вещах. Потому что вот эта вот децентрализация, так называемая, ну, на самом деле это как бы тихая централизация, да, гиперцентрализация. Вот. Но что касается
вопроса... Ну, про Тегибку мы говорили с вами. То я на Тегибка никаких... Шило на мило, получается. Да, я никаких на него не возлагаю надежд, только лишь потому что... А чем он себя проявил как государственный деятель? Ну, він орден почетного легіона має, ну, французький, да. Поэтому мы можем поменять 0 на 0,1. Ну, а нам нужна единица крепкая такая, мощная. Дякую. Ну, я тут буду не соглашаться, потому что Сергей Леонидович Тегибко немного знаковая фигура в украинской политике, по крайней мере, на предмет выше, нежели весь этот арсенал соросских фигур, которые там представлены в Кабмине. Он работал и министром экономики в 90-х годах, он возглавлял Национальный банк Украины, в особенности до 2004 года. Он работал вице-премьер-министром, ему приписывают знаменитую пенсионную реформу в правительстве Азарова. По крайней мере, он еще и успешный бизнесмен, что, собственно, никто в нашем деловом рынке... Ну, люди сприймают бизнесмена в державной службе десь ще двояко. Боже, ну в Словакии на выборах победила партия «Обычные люди, независимые личности» буквально 2 дня тому назад. Тоже бизнесмена. 25%. Сейчас он будет премьер-министром Украины. Это нормально. В буржуазной стране это нормально. Это нормально, но у нас не готова для этого система. Просто. К сожалению. Боже, ну у нас президент был. У нас Петр Алексеевич тоже для бизнесмена основне заробляти гроші. Для бізнесмена заробляти гроші основне. Це він цим живе. Він знає, що він ті гроші не потратить ні його, ні його діти, ні внуки. Бізнесмен бізнесмену рознь. Начнем с этого. Ну, так же, как и учитель учителю, и врач врачу. Я говорю, рівень миллионера. Есть хороший врач, есть бестолковый врач. И мы все прекрасно в поисках находимся, когда у нас есть болезнь, не дай Господь Бог, мы ищем хорошего врача. Да, он запросит много. И Тегибко, поверьте, тоже запросил много. У него было условие. Первое. Весь экономичный блок. Совершенно верно. То есть человек мыслит стратегически. Ему нужен антимонопольный комитет, ему нужен НБУ, ему нужен министр экономики, вице-премьер по промышленной политике. Кстати, потому что уровень промышленного производства у нас далеко в январе не сильно радужный. И это совершенно творческий, абсолютно вменяемый, рациональный подход. Но, есть пару нюансов. Фигура Тегибко автоматически превращает должность премьера в очень сильную позицию в условиях архитектуры власти. Этого не хочет господин президент, этого не хочет Ермак, который, в принципе, в спайке с президентом. Да, об этом говорит Баканов и Шефер наверняка президенту Украины, потому что Тегибко – это автоматически реинкарнация нового политического проекта, и даже назову сейчас этот проект «Сильная Украина», он будет реинкарнирован, если в случае, если он становится президентом, оговорился, да, премьер-министром. Мало того, я скажу, даже если он не станет премьер-министром, он его все равно восстановит, потому что уже ажиотаж вокруг его имени сформирован, причем резонно и объективно его воспринимает как абсолютно вменяемого, сильного экономического менеджера. И даже если его сейчас не назначат у него, все равно уже этот имидж сформирован благодаря присутствию имени в информационном пространстве. Ну, это чисто технологическое. Так, ну, а если его сейчас таки сделают премьер-министром, мы понимаем, что земельная реформа на его тих всех президентских сподіваннях, навіть если он пойдет с таким... з фрондою, типу, що мені не дали працювати і тому подібне. Все одно ми розуміємо, що негатив після того, що створиться землею на вимогу тих всіх соросят, ну, ми розуміємо, що рейтингу... Ситуація такова, що любая більш-менш значима політична фігура, яка согласиться на місце прем'єра, вона на себе може ставити крест в будущем. В основном, потому Дякую. Что вряд ли кто-то будет из серьезных политиков. Поэтому кандидатура Шмигаля тоже является одной из очень приемлемых. Дякую. Это, кстати, наш земляк, который был губернатором Івано-Франківської области. Доброго вечера, в прямом эфире. Ваше запитание. Добрый вечер. Будь ласка. Я хочу задать вопрос. Почему не законы за трудовые доходы, а? Это первый вопрос. Второй вопрос. Хочу я просто вам задать, просто мою подсказочку такую маленькую, знаете, так. Чтобы отменили закон, ну, не законы, как на заставу. Почему? Миллионы крадут, миллионы отдают заставу, и они свободны, и дальше выходят. Дякую, зрозуміло. Розмір застави в економічних злочинах – це, в принципі, норма. Якщо людина нікого не вбила, хоч, в принципі, крадій бюджету, він вбиває
перспективы країни, якщо вже на то пішло. Але він лишає кого-то якісь служби денег для того, щоб, може бути, чогось. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвіночок, і потім будете обговорити. Добрий вечір, в прямому ефірі. Доброго вечора, Дніпро. Будь ласка. Телевізор пускай виключити. Я хотів би сказати, він от нас, хлопець, був він не Тігіпка, і перший секретар обкома комсомола, і Приватбанк він організував у нас. Все нормально було до той пори, поки він не зайшов в правительство. Він казав, моя мама медсестра, ми жили бідно, і взяв, і добавив 5 років до жінок, до пенсії. Тепер моя жена, лікар, все ніяк не може піти на пенсію. То 3 місяці, то 2 місяці не вистачає, воно поступово додається. Ми проти Сергія Леонідовича. Дякую, бачите, народ все пам'ятає. Кожне непопулярне рішення зараз витягується, і кожний Сергій Леонідович, він має свого шкелета в шкафу, який його буде доставати, напевно, до кінця політичної кар'єри. Йдемо далі. Обсервація евакуйованих українців у Нових Санжарах завершується за 4 дні. 5 березня в четвер люди зможуть повернутися до звичного життя. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я та головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, наразі ситуація стабільна. Жодних симптомів евакуйованих допоки не виявлено. Усі здорові та очікують закінчення обсервації. Загалом, каже Ляшко, в Україні готові до ймовірної появи коронавірусу. Жодної паніки серед медичних працівників не існує. І всі чекають цей випадок, який може бути, але підтримують дії уряду, які спрямовані на запобігання появі на території нашої країни коронавірусної інфекції. Що є? Ми маємо сьогодні 12 тисяч ліжок в інфекційних стаціонарах, близько 2,5 тисячі боксів в інфекційних відділеннях. Ми маємо палати інтенсивної терапії в інфекційних відділеннях. Також в кожного, кого я запитував, всі чітко розуміють, якщо в нас буде поширюватись спалах, як будуть залучатись відділення інтенсивної терапії з інших відділень, не обов'язково з інфекційних відділень. Пан Олексій, от я хочу задати питання. Слава Богу, що так відбулося, що обсервація не перейшла в карантизацію, але з іншого боку, якби не дай Бог що, ми ж розуміємо, що при теперішній колосальній недовірі українців до медичної реформи і те, що медична реформа зробила на місцях, зробила в лапках. Ну, понятно. Ну, це піар, чи це справді він спокійний такий? Он вынужден быть таким спокойным, потому что по-другому он не должен выступать. Это в любом случае, да? Даже если у него там все очень плохо. На самом деле, если президент Ирана кашляет, хворый, а все одно оптимистично сказал, что он на коронавирус хворый. Смотрите, как он оптимистически кашляет, да? Да-да. Ну, на самом деле, меня беспокоит другое. То, что у нас действительно система Минздрав не готова к этой большой проблеме, если вдруг начнется эпидемия. Потому что масок немає, купительных масок. Разовые какие-то случаи, это такое дело. То есть, как бы это можно локализовать. И тут надежда большая есть еще на профессионализм тех врачей, которые еще остались в системе. Те, которые старые закалки, те, которые имеют какие-то знания и самосовершенствуют эти знания. В таком случае еще есть надежда, что все-таки у нас все это минет. Но с другой стороны, глядя на то, что происходит сейчас в Европе, насколько там развивается это все, то я подозреваю, что нам еще только предстоит почувствовать на себе, что такое коронавирус и что такое реформированная госпожой Супрун медицинская система. Дякую, зараз вам надав слово. Зараз наш телефонный звоночек. Доброго вечора, в прямом эфире. Ваше запитання? Да, добрий вечір, пане Руслан. Пане Руслан, добрий вечір, гості студії, добрий вечір. Це Краматорськ. Так от, пане Кацаба, гості студії, у мене вопрос такого плану. Раз нова власть піднімає вопроси старих кадрів Єгипка, і не тільки, там ще не називають дві фамілії, я розумію так, значить, нові лица у нової власті закінчені. Глядемо по сусідкам, ребята, да? Якщо не ошибаюсь, Єгипка – це герой Франції, який награжден за те, що уничтожив крупнейшие комплексы цементного изделия во Львове, и так образно, но это все правда, да, если я не ошибаюсь. А теперь у меня вопрос в студии, ребята, я как-то уже по Руслану говорил, ну такая мысль маразма, да, они подали разбираться.
пан Руслан против разбегаться на все четыре стороны, тогда давайте применим вариант Румынии, господина Чаушеску, помним? Сейчас прекрасный момент для этого. Дякую. Ребята. Дякую. Ну, є така тенденція, що кажуть, що 20... делікатних розстрілів, 200 вдумлених арештів, в Україні буде порядок. Ну, але це теж своєрідний популізм і шлях до диктатури. На вашу думку, чому політики не розуміють, що оцими всіма своїми безламерними, більше відсутністю державницьких рішень, вони, по суті, провокують варіант Чаушеску? Ну, смотря что считать и как считать это государственническое решение. Вот мы сегодня затрагивали вопрос пенсионной реформы. Тогда Тегибко досталось. Совершенно не хочу быть его адвокатом, но вынужден, потому что объективности ради. Правительство, это было решение всего правительства господина Азарова. Тегибко сделали ответственным куратором по этому вопросу. И без повышения пенсионного тогда возраста не решена была бы базовая проблема наполнения пенсионного фонда и, скажем так, залатывания их дыр. Это, кстати, вопрос о прошлой власти. А хіба не цинічно, коли вік смертності не набагато відрізняється від пенсійного віку? Ну, цинічно, тому що треба боротися за життєвий рівень. Вы наверняка, вы, избиратели, дорогие мои, думали, за кого голосовать в 2019 году. Ну, теперь получаете. В программе Зеленского ни одного вопроса о социальной политике не было. Точка. Поэтому чего вы возмущаетесь сейчас размером тех или иных материальной помощи? Не будет. Дякую. Идем далее. Цими вихідними національні дружини відзначали третю річницю з дня створення організації. Мета роботи нацдружинників, за словами лідера національного корпусу Андрія Білецького, боротися за порядок на українських вулицях і працювати з молодим поколінням. З нагоди річниці провели масштабний всеукраїнський турнір. Прийти подивитися на змагання зміг кожен охочий. Всього в заході взяли участь близько тисячі чоловік. Урочистою частиною була, увага, «Містерія вогню» і духу переможців на березі Дніпра. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Заворна! Заворна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава королам! Україна! Боже усе! Продовження того, що ми говорили про поліцейську державу. Для чого в країні, де найбільша кількість поліцейських на душу населення, ще й парамілітарні структури, які не знати, який в них статус, але вони ходять, як то кажуть, кошмарять суди, оці всі патрулі, де без працівників поліції вони не мають права займатися тим, чим вони займаються. Ну, діло в тому, зривають сесії міської ради, таким чином це вплив на місцеве самоврядування. Ну, во-первых, это для устрашения. Там, где государство не может напрямую повлиять, там, допустим, либо органы государственные, да, то можно, в принципе, пресловутых активистов заслать, которые якобы не являются государством, но, тем не менее, условно выражают волю какой-то части народа. Ну, либо всего народа. Ну, таким образом можно показать. Вот, мы пришли от народа. И пан Аваков як тоді? Ну, так, пан Аваков мы уже обсудили. То, что, в принципе, он как грамотный режиссер, он отрабатывает все вот эти вот манипуляции с помощью вот этих вот инструментов, которые в данном случае вот это фаер-шоу устраивали. Либо же потом ходят, их потом носом в землю тыкают и надевают наручники. Отводят в отделение, а после этого опять отпускают. То есть, как бы вот, пожалуйста, одной рукой я собаку науськиваю, а другой рукой я ее сдерживаю. Розділяю, благодарю, нічого немає нового під цим під місяцем. Але, пан Олеже, це стилістика, факела, вигуки, ніч, утаємниченість. Це все стоїть денег. От я так прикинуть на пару минут, да, факели, масовка, як мінімум чоловік 40. Це все риторика 30-х років минулого століття. Ні, це красиво. Це дуже красиво смотрится для определенной публики. Ну, чому ж? Ви думаєте, у цього немає підтримки? Ви серйозно вважаєте, що це от так красиво є? Хто знає, як створювалася нацистська Німеччина? Ні, тут не треба сравнювати з фашизацією. Тут просто є політичний інтерес товариша Авакова.
В 2012 году, кажется, тетушки появились, да? Впервые об этом начали говорить. Бедный Вадик Тетушка, наверное, там... Пидораздача попал. Да, да, да. В мае там или когда-то, да, да, перед парламентскими выборами. Вот это было прославатое прозвище предки своих. С тех пор эта тенденция как бы неофициально шла. Все равно каждая партия или крупный игрок имел в себе там в виде охранной фирмы или в виде какой-то структуры бойцовского клуба. Арендовали спортзалы. Ему нужно было подстраховать, да, например, какие-то телодвижения начинались. Это окрім того, что у нас полицейских сики. Аваков первый, кто легализировал это официально в виде общественной организации и структуры. Вот и все. Это ничем не отличается. Ну, мало тут добавил еще туда идей. Плюс занял какую-то часть молодежи официально, подмял. А то ничего, что молодежь может запросто проломать голову журналисту на улице? А, может, и, скорее всего, не дай Господь Бог, это случится, потому что во многом это все процессы превратились в неуправляемые. Вы вспомните земельную реформу, когда были акции протеста? Ох, я бачу, до речі, їх. Я так зрозумів, що якщо б він знав, що таке попрацювати на землі в 6 ранку встати і в 12 лягти, він ж далекий від того. Наверное, родители его и работали. Ну, просто потому что в основном это выходцы из сельской местности, которые хорошо бы на заработках так в Киев перевезти. Это было очень давно, уже, наверное, все позабывали, как это вообще работает. Как, да, генетически. Да, лет 25 ушло назад, в лучшем случае, потому что после этого уже все произошло. Я думаю, что с этим вопросом нужно системно заниматься на уровне законопроектной деятельности. Нужно вносить изменения в закон об общественных объединениях и конкретно регулировать этот момент. А пан Олексію, я до вас хотів би задати власне питання трошки видозмінно. Ми всі прекрасно знаємо, що кістяк цих там національної дружини, національний корпус, там батальйон Азов, все ж таки це колишні ветерани. Ну, ветерани, це трошки воно так звучить, бо тому що нема переможе, і хто значить будуть переможці. І всі поки що переможені, але бо війна не завершена. Але з іншого боку, ті люди з так з яскравим посттравматичним синдромом, маючи доступ до легальної і до нелегальної зброї, по суті, заміняють собою владу. І я би хотів, власне, вашу точку зору стосовно того, що держава втратила монополію на застосування сили. Так виходить? Само государство утратило, как таковое. Да, государство много чего утратило, но не утратило власть, которая представляет якобы сегодня это государство. Это громадские, они незалежные. Следовательно, ну, я бы не так не сказал бы. Там, где государство, там, где власть, я извиняюсь, там, где власть не хочет себя запятнать, либо отдельные чиновники теми или иными проступками, либо откровенно преступными действиями, то туда засылаются вот эти так называемые народные дружины, там еще куча различных организаций. Инструмент для грязной работы. Совершенно верно. По-другому я это не могу пояснить, потому что они выполняют исключительно именно эту функцию, к сожалению. А вы, дорогие, я дізнався, что 12 или 14 миллионов Кличко платить за існування так званої муниципальної варти, це крило, парамілітарне крило С-14, так званого сумозвісного Жекі Карася. Я взагалі шокований. Получається, якщо вони мені, журналісту, будуть проламувати голову, а я дам опір, то виходить так, що... Да вы еще будете препятствовать деятельности общественников. Дружинники, да, это же да, дружинники. Дружинник. Да. Гаразд. И на завершение у нас есть позитивная новина. Вперше за 140 років зима без зими. Метеорологи зафіксували в столиці новий рекорд. Протягом усіх зимових місяців середньодобовою була плюсова температура. Найнижча позначка цьогоріч – мінус 10 градусів. Тож у Центральній геофізичній обсерваторії зробили висновок. Календарна зима пройшла, а метеорологічно таки не дочекались. Кажуть, весна планує уже з 10 лютого планує увійти в Україну. А от німцю аномальна тепла зима залишила без вина. Вони не змогли зібрати урожай винограду для приготування айсвайн, який виготовляють з промерзлих ягід. Для цього необхідно щонайменше мінус 7 градусів за Цельсієм, яких німці не дочекалися. Да, там сахар кристалізується. Ні, до речі, я був в Канаді, коли там стажувався колись давно, ще в 99-му році, я куштував цей айсвайн, це, власне, вино з промерзлих ягід, вино дуже делікатне, дуже ніжне, але пляшка коштувала 97 тоді доларів. Дуже дорого. На завершення, в нас буквально є по 30 секунд. Что ж такое оптимистичное? Людям оптимистическое. Требовать. Ну, вместо того, чтобы переставлять кровати в нашем борделе или менять девочек, нам необходимо менять
вообще функционал этого заведения. Вместо борделя давайте делать пошивочный цех. Давайте девочек загружать работой, вместо кровати ставить швейное оборудование, закроечные столы, машинки. Пускай девочки садятся и начинают шить одежду, которую будут носить наши украинцы. Будем таким образом возобновлять наше производство. Но это образное такое представление. Дякую, ваши 3 секунды. Нет гарантии, что если мы переставим в борделе кровати и нарядим девочек в приличные платья, что-то поменяется в жизни простых украинцев. Значит, судьба каждого украинца в его собственных руках. Если кто-то хочет открыть дело, он должен и может это его открыть. Дякую. Кто хочет заработать, он обязан заработать. Ми закликаємо наших телеглядачів думати, коли йде вибори, перевибори чергового борделю. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичні аналітики Олексій Калініченко та політехнолог Олег Пастернак. Дякуємо вам за розмову. А ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайтесь.